Доброго дня! Продовжуємо цикл передач про знаних в світі українок. Сьогодні поговоримо про Олену Пчілку, яка в свій час була більш знаменитіша, ніж її геніальна донька Леся Українка. Якщо придивлятися до людського життя, то воно схоже на калейдоскоп. Ось дім на горі в центрі Гадяча Полтавської губернії. Дворянські сім'ї Єлізавети і Петра Драгоманових 29 червня 1849 року народилася донечка Ольга. Маленька Ольга полюбляла сидіти і слухати, як співають селянки, і підспівувала їм, щоб як мама, яка гарно співає. Ось вона сидить під деревом з татом, який читає їй Тараса Бульбу, Миколи Гоголя, а також навчає французькою та німецькою. У 9 років Ольга перекладає уривки з поеми Михаїла Лермонтова «Мцирі». Їй дуже важливо, як ці сильні слова зазвучать її рідною мовою. Ольга дорослою знала 5 мов і перекладала українською з німецькою, французькою, данською, польською, російською. Ось Ольги 17. Вона студентка пансіону шляхетних дівчат, де історію викладав її брат Михайло. Що не повідомили, що її поезії будуть опубліковані в німецькому журналі. Якось приятелька Єлізавета Рашевська, яка зналася на вишивці, допомогла Ользі вбратися в вишиваний стрій і заплести косу з випущеними пасмами. Ох, і краса! І з тих пір Ольга вирішує, що вона буде вдіватися так. І вже заміжньо Ольга змінювала ошатні сукні, аристократичні, пишні зачіски на український стрій з косою та вінком. І так виходила не тільки до своїх гостей, а й ще й ходила на заходи, зустрічі. І це було викликом під час заборони всього української, української мови. Під час навчання у Києві Ольга жила у свого брата Михаїла. І він залучив її до Київської культурно-освітньої організації «Громада», для членів якої було дуже важливе історія України, мова, традиції. Там Ольга знайомиться з молодим адвокатом Петром Косичем, з яким у 1866 році бере шлюб, і згодом сім'я переїжджає до Новоград-Волинського, місця служби чоловіка. Ольга Косич взагалі дуже любила етнографію. Вона записувала народні обряди, традиції, пісні. Тривале життя на Волині дало змогу зібрати дуже великий матеріал етнографічний, на підставі якого на основі в 1876 році вона видала альбом «Український народний орнамент». Вишиванки, тканини, писанки. І цей альбом перетерпів 5 перевидань і мав неабиякий успіх не тільки в Україні, а поза її межами. Також, як науковець, вона була автором видань «Українські колядки», «Українські народні легенди останнього часу», «Українська гумористика», «Українські узори», «Українське селянське малювання на стінах» та інші. Бабці, до яких вона розпитувала про вишивку, кличуть її Оленою, а чоловік каже їй, що вона працює, мов тая пчілка. Олена Пчілка, гарний псевдонім. Геш? Переламним став 1876 рік, коли емським указом були заборонені українські книжки, ввіз українських книжок, викладання в школі, вистави. Все українське було заборонено. І тоді Олена Пчілка приступає до перекладу світових класиків. Мову століттями спрощували і дорівнює селянських говірок. І Олена разом з Франко Старицьким, а пізніше з донькою Лесею Українкою, взялася за реформування української мови. Саме Олені Пчілці, наприклад, належать слова «палки», «променистий», «мрія»,
темрява сутін. Але ми дякуємо Олені Вчільці, Михайлові Старицькому, які вирвали ці слова з небуття, з українського народного мовлення і у літературу принесли. У віці більше як 30 років Олена Вчілка стає відома як поет. А в 37 років вона мала вже власну книжку, збірку «Думки мережанки», які цитувала на той час вся творча еліта. Тоді ж долучилася до жіночого руху і написала ряд феміністичних повістей. «Казачка Олена», «Діброва», «Юдіта», де вивела образи освічених патріоток, і вершиною стала повість її товаришки. У 1885 році сім'я повертається до Києва, де Олена Вчілка заснувала і журнал «Рідний край». Пізніше вона видає до нього додаток, який називається «Молода Україна». На той час це був єдиний журнал для дітей. Також вона видала «Світову річ» – зібрання п'єс, повісті, оповідань, які мали неабиякий театральний успіх. Стала членкою-кореспонденткою Всеукраїнської академії наук за внесок в літературу, науку та культуру. Але нове століття відібрала у Олени Ольги чоловіка, сина Михайла і укохану донечку Лесю. І вона тоді, після цих всіх втрат, вона переїжджає у Гадяч, де засновує театр для дітей і пише п'єси для цього театру, редагує місцеву газету. У 1920 році на урочистостях до дня народження Тараса Шевченка вона огорнула його по груддя прапором. А через пару місяців виступила на конференції з критикою до окупаційної влади. І тут же вона була заарештована чекістами. За недовгий час арешту все її майно, будинок, одежа, буквально все, були конфісковані і націоналізовані. Це пережила 70-річна жінка. Вона переїжджає до своєї молодшої доньки, залишившись нічим, переїжджає до своєї молодшої доньки в Могилів-Подільський, але і там її чекісти не залишають у спокої. І обшук, сфабрикований у справі спілки визволення України, Олена Вчілка вже пережила 80-річною жінкою. Чекісти її тоді не змогли арештувати, бо вона навіть не змогла піднятися з ліжка. І померла Олена Вчілка в віці 81 рік, 4 жовтня 1930 року. Олену Вчілку поховали без пишності, без промов, без музики, поруч з її донькою Лесею Українкою, сином та чоловіком. І в Олені Вчільці поєднувалось ціле суцвіття талантів – педагога, поета, драматурга, перекладача, вченого, громадського діяча. Вона зробила значний внесок до духовної скарбниці свого народу. Вона звеличувала і пропагувала рідну мову, українське мистецтво, народну творчість.